Сумнокомислива львівська погода до жіночої збірної ставиться прихильно. Тож сонячний день дівчата починають із прогулянки площею Ринок. Щоб на згадку про місто залишились не лише футбольні емоції, заходять у сувенірну крамницю. Глечики, дівчата вибирають глечики. Глечики, мами. Мамці. Буде... Входять і виходять, замечательно виходять. Будемо готувати вечерю. Капітан синьо-жовтих Ірина Зварич на пам'ять придбала керамічного ангелика. Подарую рідним вдома, щоб оберігав їх. Буде і пам'ять про Львів, і водночас оберіг. Подобається привозити щось з різних міст, країв. Сувеніри, які асоціюються з тими місцями. Магнітики ще часто купую. Ними вже весь холодильник завішаний і у мене, і в друзів. Міні-екскурсію спортивні панянки зберігають на фотографіях, а по дорозі встигають знайти нових вболівальників. Тут дуже добрі люди. Тут дуже хороші люди, добре відгукуються, постійно підходять. О, дівчата, спортсменки, весь час звертають на нас увагу. Це дуже приємно. У Львові подобається все. Кава, нам подобається львівська кава. Ми завжди з задоволенням, коли є вільний час, збираємось групками і йдемо на каву. Однак попереду у дівчат футбольне рандеву з балканськими гостями. Нагадаємо, відбір на Євро-2017 для підопічних Володимира Реви стартував минулоріч на арені Львів. Тоді українки несподівано втратили очки, розписавши нічию з румунками. І не витримали конкуренції з француженками. На виїзді справи складались успішніше. Наша збірна здолала Грецію і розгромила Албанію. Я думаю, Албанія буде грати від захисту, а ми будемо його ламати, щоб перемогти. Нам потрібна перемога. Нам потрібна перемога, і недооцінки суперника не буде. Всі добре налаштувались, агресивно гратимемо. Із квінтету у фінальну частину Євро проб'ються дві найкращі команди. Зараз Україна ділить друге місце з Румунією. Шанси у нас достатньо високі. Шанси вийти з групи у нас доволі високі, але треба обіграти Албанію. Гідно грати з Францією, здолати греків. І, до речі, з ними ми теж гратимемо у червні на арені Львів. А остання гра буде з Румунією у вересні. Підтримати футболісток закликають гравці національної чоловічої дружини. Львів став містом нашого тріумфу, а сьогодні його підтримка потрібна нашим дівчатам. 8 квітня о 18:00. Будь на трибунах арени Львів. Стань частиною великого футболу. Допомоги 12-го гравця просять і самі збірниці. Марічка Думач, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.